Викликати швидку, надіславши смс текстове повідомлення з мобільного телефону. В Умані створили особливий смс-сервіс для людей із вадами слуху. Завдяки таким новаціям вони зможуть вчасно отримати необхідну допомогу. Крім медиків, повідомлення від особливих уманчан приймають служба таксі та надзвичайники. Зателефонувати у швидку рятувальникам чи викликати таксі – такі звичайні дії для нас можуть стати справжньою проблемою для людей із вадами слуху. Для таких особливих мешканців Умані створили особливий смс-сервіс. Людмила з 14 років не чує. Каже, раніше викликати таксі було важко. Нині в цьому їй допомагає новий сервіс. Я можу тільки з допомогою мобільних смс. Раніше, коли я чула, я могла просто подзвонити. А зараз мені дуже допомагає телефон, з яким можна спілкуватися по смс. Потреба глухих, потреба мобільних телефонів, потреба скорої допомоги, потреба визивати, коли є пожар. І це все дуже необхідне нам, глухим. Звернутися по допомогу повідомлення можуть жителі Умані та Уманського району. СМС-сервіс стартував вдало. За кілька місяців десятки містян уже скористалися послугами екстрених служб, кажуть соціальні працівники. Заключили договір про співпрацю і сьогодні на СМС-повідомлення направляють таксі. Також швидка допомога, також надзвичайна ситуація. Загалом в Умані більше сотні людей із вадами слуху, тож новий сервіс, без перебільшення, може врятувати не одне життя. Якщо зі мною щось случається, я завжди викликаю швидку. Це мені дуже-дуже допомагає. Був такий випадок, в мене був високий тиск, я злякалася, і я набрала швидку, і дуже швидко приїхала швидка, і я дуже задоволена. Я дуже люблю провідувати внуків, дітей. І до лікаря, коли мені треба, завжди викликаю таксі. СМС-повідомленням. Якби не було такої послуги, то можна навіть і не уявити свого життя. Приймає СМС-повідомлення в пожежно-рятувальній частині диспетчер Наталія Крот. Мобільний для таких викликів працює цілодобово. Чому люди повинні страждати, в яких є вада? Вони ж повинні жити так, як і всі звичайні люди. Це дуже важливо, що вони можуть звернутися через СМС-повідомлення. Для людей з вадами слуху та мовлення працює в нас СМС-сервіс. У нас на пункту зв'язку частини знаходяться 3 мобільних телефони. «Київстар», «Лайф» і «МТС», на які можливо присилати СМС-повідомлення, та диспетчер, яка знаходиться цілодобово на пункті зв'язку частини, має можливість оперативно реагувати на нього та відправляти підрозділ для ліквідації тої або іншої надзвичайної ситуації. А от викликати швидку за допомогою СМС можуть не тільки уманчани, а й жителі 5 прилеглих районів. Цей телефон знаходиться в диспетчерці цілодобово. І навіть були варіанти надходження таких викликів з районів, які обслуговує станція. У нас сьогодні функціонує на базі станції екстреної медичної допомоги диспетчерська, яка переадресовує ці виклики диспетчерським відповідного напрямку, тобто чи в Христинівку, чи в Монастирище. Головна вимога до усіх екстрених служб – у повідомленні має бути чітко вказана проблема та точна адреса. На ці смски у нас виділена людина, яка іменно одна людина, яка цим займається, учитує і розуміє всю якби важливість цієї проблеми і що людям треба допомагати. То ми на це йдемо, працюємо в цьому напрямку. Нині тривають перемовини стосовно долучення правоохоронців до СМС-сервісу. Контакти діючих служб можна дізнатися у соціальних працівників міста або знайти на сайті Уманської служби соціального захисту населення. Яна Вимаренко, Тамас Грозія, Черкаська служба новин.